Комуняку! На голову! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Запалимо за командою смолоскипи і рушимо нашою традиційною ходою. Революція! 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 Слава Україні! Героям слава! Бандера прийде, порядок наведе! Починати наш урочистий мітинг. Ми знаємо, що робили опійці. Українців називали мазепинцями. В свій час українців називали петлюрівцями, а сьогодні українців називають бандерівцями.